У ніч на 25 листопада російські сили випустили рекордну кількість безпілотників шахет по Україні. Київ був визначений окупантами як основний об'єкт удару. Інформацію надали повітряні сили Збройних сил України. Загалом було зафіксовано випуск приблизно 75 ударних дронів шахет з двох різних напрямків з району Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю та району Курської області Російської Федерації. Протиповітряна оборона України була задіяна у шести областях: Київській, Сумській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Кіровоградській. Для відбиття російської повітряної атаки використовувалися зенітні ракетні війська, тактична авіація, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби. Початково повідомлялося, що протягом цієї ночі завдяки зусиль повітряних сил України у співпраці з протиповітряною обороною України знищено 71 безпілотник шахет 131 та шахет 136 Більшість російських дронів були збиті на Київщині. Однак пізніше повітряні сили Збройних сил України уточнили, що було збито 74 безпілотники. Повітряна тривога в столиці та області була оголошена о 8 годині 46 хвилин ранку, і небезпека тривала понад 6 годин. У кількох районах Києва впали уламки російських безпілотників, що призвело до пожежі в одному з десятків.